Сумські спортсмени у 2015 році змагалися на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Станом на січень 2016 року наші земляки вибороли 620 медалей різного ґатунку, з яких 213 – золоті. На 150 медалей вище, більше, аніж фактично за аналогічний показник 2014 року. Дуже вдалим був рік 2015 для наших традиційних видів спорту, як легка атлетика. Ми прізвища Віталія Бутрим, Євгена Гуцала, Віталія Коржа, Вікторія Кащеєва, власне, знає весь світ. Це наші спортсмени, ми маємо пишатися. Також, звичайно, традиційними наші успіхи спортсменів з біатлону, з лижних гонок. Дуже вдалий був сезон для наших дзюдоїстів, які вдало виступили і на європейських іграх, і на всесвітній універсіаді. Також на 2016 рік збільшили кількість стипендій для талановитих спортсменів та їх суму. Тепер кожен з 30 сумчан буде отримувати 1300 гривень.